Добрий вечір, шановні друзі. Вітаємо вас на 41-му міжнародному фестивалі музичного мистецтва «Віртуози». Гасло цьогорічного фестивалю – «Українські музи не мовчать». І українські музи дійсно не мовчать ані про подвиги наших воїнів, ані про наші втрати, біль від яких сьогодні відчуває кожен. Через всі події цьогорічного фестивалю проходить лінія скорботи. Вона розпочалася на відкритті фестивалю, коли прозвучав реквієм Моцарта, і продовжується цього вечора. Сьогодні для вас прозвучить духовний твір «Стабат Матер» Джованні Перголезі. Цей твір написаний 25-річним юнаком, який пішов із життя через 2 роки потому, став центральним у творчості композитора. У 13 сольних та дуетних номерах композиції Пергалезі вдалося втілити і скорботу Діви Марії, що усвідомила втрату свого сина, і співчуття її горю, і віру в те, що страждання Спасителя на хресті були немарними. Скорботна мати стояла біля хреста, оплакуючи смерть розіп'ятого її сина. Сьогодні скорботна мати – це вся Україна, що оплакує своїх дочок та синів, які платять страшну ціну свого життя, захищаючи всіх нас. Джованні Батіста Перголезі, «Стабат Матер». На сцені Софія Соловій, сопрано, Лілія Нікітчук, альт, Львівська національна академічна хорова капела «Дударик», академічний камерний оркестр Львівської національної філармонії імені Мирослава Скорика «Віртуози Львова», партія органу Ольга Стрілецька, диригент Юрій Бервецький.
Ooh.